Час погоди на 9-му, і сьогодні має дуже приємну місію – спрогнозувати ваші вихідні. А комусь і робочі, як от, наприклад, собі самому. У неділю збирається дощ, але про все за порядком. Дніпро вихідним і поніжиться у відносному теплі. Від плюс 2 вночі та зранку і до плюс 4 вдень і ввечері. Субота суха і тиха, а в неділі очі на мокрому місці. Дощ і вітер до 16 метрів на секунду. Тиск атмосфери у межах норми. Щоб заспокоїтись і вгамуватись надто емоційним людям, радять попити водички. Погоді в неділю це не допоможе, а нам з вами чиста вода завжди на користь. Замовляйте безкоштовну доставку природної води торгівельної марки H2O. Бо H2O – це точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі, як і в Дніпрі, плюс 2 вночі, плюс 4 вдень. У суботу опадів не передбачається, а в неділю дощитиме. Вітер поривчастий до 16 метрів на секунду. Атмосферний тиск буде зависоким. У Кривому Розі та Жовтих Водах температура вдень буде плюс 2 градуси. Вночі синоптики обіцяють до плюс 6. У неділю і тут погодна програма – дощ із вітром. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді нічна температура – плюс 2 градуси. Денна – від плюс 4 до плюс 6. У неділю міста накриють дощі, але вітер не такий буйний – до 7 метрів на секунду. До речі, за цими днями лютого народні синоптики визначили характер літа. Якщо вірити прикметам, літо в нас буде мокре. Варто дочекатися і перевірити. З вами був Едуард Парнет. До зустрічі! Наш кавовий партнер – мережа АЗС «Скай». Для ваших авто – якісне пальне від провідних європейських виробників. А для вас – справжня швейцарська кава «Мувенпік». З кожної філіжанки, що ви купуєте в мережі АЗС «Скай», 1 гривня спрямовується на допомогу підопічним благодійного фонду «Кіддо». Добро робити легко разом зі «Скай».